У столиці затримали чоловіка, який 17 червня підпалив автомобіль офіцера Нацгвардії та Героя України Євгенія Громадського. Інцидент стався прямо в день народження військового. Правоохоронці встановили, що палій працював на спецслужби РФ. За версією слідства, він мав продемонструвати готовність до співпраці, підпаливши авто військовослужбовця. Після підпалу виконавцю передали пістолет, готуючи до більш складного завдання – вбивства публічної особи, але реалізувати це не встиг, його затримали. Чоловіка взяли під варту без можливості застави, йому загрожує від 5 до 8 років ув'язнення.